центрі зараз знаходяться 50 собак. Співробітники підприємства облаштовують для них 54 вольєри для перетримки. Це місце, де собаки чекають своїх нових хазяїв. От зараз ми з ними що зробили? Ми трохи підняли, як ви бачите, пали, настілися і підняли. Зробили з них, частину відрізали, для того, щоб частина клітки була бетонний пол, частина настіл. Туди ж стануть клітки, будки. Майже підготовлені, зараз збираємо. Деякі там дверчата відломані, то вже таке. На території підприємства є зона для вигулу собак з одним вольєром. Директор підприємства хоче збільшити її. Тут один з об'єктів, який ми плануємо побудувати власними силами. У нас є достатньо велика територія, яка не задіяна в роботі. Тому ми тут вирішили зробити 6 великих вигулочних вольєрів. Як ви бачите, тут планується фундамент. Далі сітка рабиця буде обтягнута і розділена на 6 таких ячеєк, в яких мають виводитись для вигулу тварини. Тобто тут вони мають спілкуватися між собою, вигулюватись, їм потрібно рухатись. Бо собака, що знаходиться в клітці, вона деградує постепенно. На підприємстві відремонтували холодильник для тимчасового зберігання трупів тварин, які збирають у місті. До цього тіла тварин зберігалися у крематорії. Щит був повністю десь пропав, його не було. Електронний щит, електричний щит ми купляли там комплектуючі деякі і монтували заново. Сам компресор лежав там в приміщенні, де перетримка післяопераційна. Він був дуже брудний. Ну, на щастя, він не постраждав дуже. Тобто трохи був брудний, але працює. Повністю все зібрали. Зараз він буде готовий до відпрацювання. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.